Українська греко-католицька церква зареєстрована в Запоріжжі з кінця 90-х років. З того часу її представники намагалися отримати земельну ділянку для того, щоб побудувати храм. 3 роки тому таке місце знайшлося. Ось тут, у парку Сагайдачного, греко-католики побудували тимчасову каплицю. А незабаром планують звести великий храм. Проект нового храму святого архістратига Михаїла розробив львівський архітектор Микола Гайда. Свою роботу він представив під час засідання архітектурно-містобудівної ради. Одне з питань, яке активно обговорювали – стиль храму. Ми базувалися на традиціях стильової архітектури, яка характерна для часу розвитку нашої церкви періоду початку ХХ століття. Тому взято за основу. Були і інші варіанти. Сприйняття храму духовенством і вірними теж відіграє певну роль. Ви розумієте, ми можемо збудувати храм абсолютно мої ідеї індивідуальні, але він не буде сприйнятий людьми. Вони не будуть до нього ходити, їм буде там незручно, некомфортно. Храм вміщатиме більше 400 парафіян. Там буде створена їдальню для нужденних, яких зараз годують просто неба. Дуже важливо й те, що завдяки зведенню храму у парку Сагайдачного, який багато років занедбаний, наведуть лад. Такі об'єкти, вони достатньо знакові для міста. Ми розуміємо, що такі об'єкти в місті, якщо будуються, то стоять вони не один десяток років, а може не одну сотню років. Ну, тому це достатньо важливо. Крім того, це в історичному ареалі, хоч і на його межі, але все ж таки у межах. І в нас є одна з вимог, то щоб цей простір навколо культової споруди і простір парку, вони перетиналися один з одним, перетикали, так би мовити. Тобто, щоб це була суцільна рекреаційна зона. Представлений проект потребує подальшої розробки та удосконалення з урахуванням пропозицій громадськості. І далі йде стадія проєктування і після того початок будівництва. Проєктування, сподіваємося, що за зиму ми зможемо пройти цю стадію. Весною, як Бог поблагословить і все буде добре, ми сподіваємося почати будівництво. Зведення храму може тривати декілька років, адже, за словами архітекторів, будувати подібні споруди доволі складно. Ірина Дєдушева, Іван Дем'яненко, ТВ5.